WafoPay поновив прийом платежів, Хорошоп створили каталог постачальників, Visa та MasterCard планують підняти вартість послуг для українського бізнесу. І ці та інші новини ми зібрали в нашому e-commerce дайджесті за червень. Тож дивіться його до кінця і не забувайте підтримати нас вподобайкою і підпискою. Не будемо затягувати і поїхали! На початку червня від групи компаній «Еврозетка» відділилися сервіси «Вчасно» та «Закупки Пром». Співзасновник і багаторічний керівник «Ево» Микола Палієнко буде розвивати сервіси під новим брендом «Табула Раса», а на посту його замінить бізнес-партнер Денис Горовий. Про те, хто був ініціатором розділу і як житиме «Ево» далі, розповідає новий CEO Денис Горовий в інтерв'ю Forbes. Посилання залишили в описі. Ми в Хорошоп створили для вас каталог постачальників, щоб допомогти гуртовим та роздрібним магазинам знайти один одного. В каталозі більше 100 категорій товару та 600 постачальників. Ознайомитись з ним можна також за посиланням в описі під відео. В минулому дайджесті ми розповідали про проблеми WafoPay та NBU. Ця історія завершилась успішно. Робота сервісу WafoPay повністю відновлена, прийом платежів, платіжні інструменти, переробка, платіжні методи та онлайн-розстрочки – все це працює у стандартному режимі. З 1 липня 2023 року платіжні системи Visa та MasterCard планують підвищити ставку Interchange з 0,7 до 0,9% для українського бізнесу. Інтерчейндж – це міжбанківська комісія, яку банк, що обслуговує підприємство, перераховує банку, чиєю карткою було оплачено товар або послугу. І відповідно зросте комісія за еквайринг, яку сплачують бізнес банкам та платіжним системам за кожну безготівкову операцію. Це спричинить сотні мільйонів гривень додаткових витрат для українських бізнесів на рік. Наразі Асоціація ритейлерів України звертається до влади міжнародних платіжних систем, а також до українських банків з проханням не підвищувати ставки інтерчейндж еквайрингу до кінця дії воєнного стану. І наразі на 4 липня, коли ми записуємо це відео, поки що Visa та MasterCard не підняли вартість послуг. Мінцифри запустила бета-тест послуги закриття ФОП через Дію. Все відбувається автоматично, без паперів та необхідності відвідування держреєстратора. Користувачу потрібно лише перевірити дані та поставити електронний підпис. Румунія стала четвертою країною ЄС, де відкрилося відділення «Нова Пост». Клієнти можуть відправляти та отримувати посилки вагою до 30 кг і документи. Послуга доступна для відправлень в Україну та Молдову. В цьому сервісі медіа, аналітики та моніторингу проаналізували, як українці сприймають компанії, які не покинули російський ринок після початку повномасштабного вторгнення. Дослідження охоплює період з 24 лютого 2022 по 30 квітня 2023 року. Ключовий тез з нього – 9,8% загальної онлайн-комунікації міжнародних брендів торкається теми виходу їхнього бізнесу з РФ. Найбільша кількість цих згадок припадає на весну 2022-го та перед річницею спочатку повномасштабної війни. 45,5% опитаних категорично відмовляються купувати товари брендів, які продовжують працювати в РФ, а 32,3% зазначили, що скоріш не будуть купувати їх. І чим більший дохід респондентів, тим вищий ступінь відмови від продукції компаній, які працюють на ринку РФ. Серед людей з високим доходом 100% відповіли, що точно або скоріше не придбають товари такого бізнесу. Повне дослідження ви можете прочитати за посиланням під відео. До свого 18-річчя маркетплейс «Розетка» поділився інформацією про найпопулярніші категорії товарів в інтернеті за 13 років – з 10 по 23. Наприклад, до 16-го найпопулярнішою категорією товарів були комп'ютери та ноутбуки. Потім їх замінили смартфони, телевізори та електроніка, а від початку повномасштабної війни найбільший попит серед усіх категорій має товари для дому – це посуд, побутова хімія, меблі тощо. РАО проаналізували, хто з українського рітейлу є лідером на YouTube за кількістю підписаних користувачів і що вони публікують. Абсолютним лідером YouTube серед українських ритейлів є Allo.
Рітейл проводить прямі трансляції, презентацію новинок, розповідає про фішки, гаджетів та знімає шортс. Другий в рейтингу – це Citrus. Серед фірмового контенту – Citrus – серія роликів Gadgetarium. Ігрові огляди та Citrus Академія, в якій можна дізнатися про цікаві функції гаджетів і різні лайфхаки. Замикає трійку лідерів мережа магазинів з продажу автотоварів Автобаза. А ви ж не забудьте підписатися на наш канал, щоб в майбутньому він також став популярним і приносив користь ще більшій аудиторії підприємців. До речі, в мене на цьому все. Прощаюсь з вами до наступних роликів і, звісно, що все буде Україна, бо інакше ніяк.